Джулія лежала на кам'янистому виступі за кілька кроків до урвища і плакала. Хлопець не втішав її, не заспокоював, а сидів поруч, спершись руками об жорстку, укриту мохом землю, і думав, що, певне, усе тут скінчиться. Попереду і праворуч підступала круча, ліворуч починалася стрімка скеляста стіна аж до самісіньких хмар. У седловині позаду сиділи німці. Вийшла справжнісінька пастка. Треба ж отак ускочити, для Джулії це було особливо боляче, бо розвіялась така несподівана надія вирватися. Тож він і не розраджував дівчини, та і не мав для того слів. Спровалля несло гнилою вогкістю. З розпашілих тіл зникало тепло. Довкола в ущелинах, ніби у велетенських коминах, гув вітер було хмарно і незатишно. Та чому німці не йдуть до них, не стріляють, стовпилися вгорі у сідловині, ті сидять, ті стоять, оточивши смугасту постать божевільного гефтлінга. Придивившись, Іван зрозумів. Вони забавлялися, курили, тицяли в нього цигарками то в лоба, то в спину, і божевільний із зв'язаними руками в юном крутився між ними, спльовував, брикався, а вони реготали собі раз у раз, тицяючи в нього цигарками. Русе, ретте, русе, волав, розпачливо божевільний. Іван прислухався. Що вони там і коять? Чого вони такі безжальні і жорстокі до своїх і чужих, до всіх? Невже це від душевної ницості і заради розваги? Здається, вони чогось очікували, тільки чого? Може, якоїсь допомоги? Нехай тепер уже не так страшно, тепер, очевидна, Фініта. Як каже Джулія, четверта його втеча буде, мабуть, останньою. Жаль тільки цього маленького дива, цією стрункою, чорноокою щебетухи, щастя, з якою було таке п'янке і недовге. Хоча, правда, він і за це вдячний долі, чи, може, випадкові, який звів їх на останку. Тепер, після всього, хоч як це дивно помирати поруч із нею, було все таки легше, ніж у ненажерливій печі крематорію. Джулія, здається, виплакалася, не схлипувала, плечі в неї перестали тремтіти, лиш інколи здригалися, мабуть, від холоду. Іван скинув із себе шкірянку і, потягнувшись до дівчини, дбайливо вкрив її. Іваніо, где є Бог, где есть Мадонна? где є справедливість? Почому нон кара фашизм? Вона простягла у вічі тонкі смугляві руки. Є справедливість, отямавшись із горя, вигукнув Іван. Буде кара, буде. Біля кручі було холодно, дув, пронузливий вітер, і вона уперше, піклуючись про себе, загорнула шкірянки. Лише ноги її червоні, закривавлені, мерзли на камені, укрити їх не було чим. Раптом вона щось, надумавши, стала навколішки обличчям до німців і вже, звичайно, без усякого переходу від страшного до радісного заспівала. Розцвіталі яблані і груші, поплили тумани над рікою. Іван спочатку здивувався пісні, такою недоречною була вона край цієї могили, але глянув на німців і, побачивши, як вони оторопіли. Теж став підтягати. Очевидно, пісня збентежила німців, бо ті щось закричали, але він не слухав їх, а вже й сам захопився чарівною мелодією, яка несподівано розвіяла похмурий настрій приреченості і понесла їх у давній, людяний, мирний і щирий світ життя і кохання. Але німці недовго дивувалися їхньому свавіллю, котрий із них ухопив автомат і, не цілячись, випустив чергу. Хлопець люто вилаявся, за сідловиною валували собаки. Раптом щось невимовне сталося з Іваном. Давно прихований гнів зненацька вибухнув у ньому. Він підхопився. Важко виліз на камінь і, широко, розставивши хворі ноги, нагнувся розлючений, страшний, байдужий до небезпеки. Звірі, гукнув він, до німців, шакали. Самі боїтеся помічників приводити? Ну бо ведіть, спускайтесь, а адіть колисього, ось, не візьмете ви нас, ось, зрозуміли. Одна і дві, три, чотири, п'ять рудих, спушених з повідків вівчарок, розпластавшись на бігу, мчали схилимуниз. За ними вискочили німці. Іван підхопився, рвонув за руку Джулію, а вона, кинувшись йому на шию, зайшлася плачем. Іван у глибині душі відчував, що треба щось сказати. Найголовніше, найважливіше, але слова десь зникли. Собаки вже неслися улогиваною. Тоді він. Одірвав дівчину від себе, штовхнув на край урвища до безодні. Вона не опиралася, тільки раз у раз схлипувала, мов задихалась. Очі в неї стали великими, але сліз у них не було. Там застиг жах і приглушений ним зойк. Стоячи над урвищем, Іван окинув поглядом глибину безодні. Там, як і досі було похмуро, вогко і холодно. Туман порічав. І в прірві виразніше забіліли снігові плями. Одна з них довгим, вузьким, шпичаком зіймалася вгору. І в Івана блискавично майнула думка, надія, велика, щаслива і страшна. Побоюючись, що не встигне, так нічого й не сказавши Джулії, він опустив уже зведений пістолет і підштовхнув дівчину на край безодні Стрибай. Дівчина відсахнулася від урвища, тоді він удруге скрикнув Стрибай у сніг. Але вона знов усім тілом отхилилася і заплющила очі. Собаки тим часом уже повискакували на косогір, Іван почув їхнє гавкання, що голосно пролунало майже за самою спиною. Тоді він затис у зубах пістолет і підскочив до Джулії. З раптовою силою хлопець ухопив її за комір і штани, підняв над головою і, як здалось, йому несамовито жбурнув ногами в провалля. В останню мить устиг іще побачити, як розпростерте в повітрі тіло майнуло повз карниз, а чи потрапило воно в сніг, уже не помітив. Він лише збагнув, що самому з хворою ногою так не стрибнути. Собаки, побачивши його, скажено заскавчали, і хлопець отступив на якихось два роки від дурвища. Попереду з пагорка на нього мчав сухорлявий, широкогрудий вовкодав, на голові якого стирчало чомусь одне вухо. Він перелетів через каміння і високо звівсь на деби, вже зовсім поруч. Іван не цілився, але з неквапливою, майже нелюдською увагою, на яку тільки спромігся, виселив. У його роззявлену і класту пащу і, не витримавшись, пальнув у наступного. Одновух із льоту прожигом шелеснув повз нього в урвище, а другий на лихо був не сам, побіч з ним чало ще два, і хлопець не встиг побачити влучив чи ні. Його подив потьмарився шаленим ударом у груди, нестерпний біль пронизав йому горлянку, блисковично майнуло захмарене небо і все заніміло назавжди.